Слава нації, шановний пан. Я дуже рада вас бачити. Дякую, що ви з нами. Дякую, що підписуєтеся на наш канал. І не тільки на цей. Є ще один канал, студія Фаріон, який стрімко почав набирати підтримку. Дякую вам неймовірно за це. І дякую, звісно, за те, що ви з нами на Патреоні. Невідступно, системно і дуже посильно. Звісно, що всі наші думки винятково навколо одного. Навколо війни і навколо перемоги. Тому в першу чергу найглибше співчуття всім, які за цей час втратили найрідніших і найдорожчих синів втратила Україна. Втратили і свободівці своїх рідних і своїх побратимів. Вічна пам'ять Станіславу Марковцеві, бійцеві 4-го батальйону Сила Свободи, бригади Національної гвардії «Рубіж», який загинув наприкінці вересня. Був добровольцем. А також відійшов у вічність боєць Легіону Свободи «Сокілець», який належав до 116-ї бригади, Ілля Босенко. Загинули вони на Донеччині, захищаючи нашу з вами святу землю. Яка найосновніша сьогоднішня наша проблема і наша думка? Коли закінчиться війна? Якщо спершу ми з вами мали надію, що це може тривати півроку чи до року, і я сама називала цей рік 2023 кодом нашої перемоги. Пригадуєте, було таке сказано на початку цього року. То переважно засоби масової інформації з уст нашої влади ми починаємо найчастіше чути думку про те, що це війна надовго. Нам розповідають про те, як московити ухвалюють абсолютно воєнізований бюджет. Нас намагаються морально і психологічно підготувати до того, наскільки мобілізаційні процеси, які тривають в Україні, матимуть позитивний результат, ми цього ще не знаємо. Але масово ми чуємо, що воюватимуть усі. Отже, чому так відбувається? Мені здається, шановне панство, що одну із більших надій, які ми з вами покладали, крім, звісно, що на нашу мужність, на наш героїзм, на нашу пасіонарність і на нашу одержимість, ми очікували на економічний, якщо не розвал Московії, то на значні збитки, які зазнає ця дика країна у своїй економічній царині. Тому що розраховувати всередині Московії на повстання народу проти пуйла абсолютно смішно, тому що пуйло і народ, який він очолює, єдині. Тут працює ця загальновідома класична теза, що кожен народ має таку владу, на яку він заслуговує. І кожен народ відзеркалює себе у своїх правителях. І щодо цього не може бути жодних ілюзій, бо це підтверджено історією і підтверджено сьогоднішньою практикою. До прикладу, вибори в Словаччині, які нещодавно відбулися, де перемогла промосковська сила, і де президент цієї держави абсолютно слушно зауважила, що теперішній вибір словаків відображає спосіб мислення словацького суспільства. Крапка. Так воно і є. Так само, як спосіб мислення українців – був відображений 2012 року, коли українці обрали собі Януковича. Вибір 2019 року чи 2014 року також відображав спосіб мислення українців. І не треба розповідати дурниць, що влада чимось відрізняється від більшості населення. Математика тут дуже проста. Крім того, не треба розповідати, що вибори фальсифікують. Вибори можуть фальсифікувати у межах 3%, 5%, але це аж ніяк не свідчить про те, що рівень суспільної свідомості інший, ніж те, що вибори показують. Даруйте за такий довгий ліричний відступ, але я хотіла би зупинитися, власне, на тій нашій раціональні надії, так, бо є надія ірраціонального характеру, яка називається нашою мужністю, нашою стійкістю, нашою незламністю, а є надія розрахункового характеру, тобто знищувати нашого ворога через економічну ослабленість. Що ми врешті-решт отримали? Значна частина прогнозів віщувала, що
На осінь економіка Московії значно похитнеться. Я, звісно, не є спеціалістом із економічних проблем, але тут не треба бути фахівцем в цій царині, щоб зрозуміти, що ці наші сподівання щодо краху московської економіки абсолютно не справдилися. Що я маю на увазі? Я маю на увазі такі показники. Московії пророкували падіння видобутку нафти на 30%. Ми розуміємо, що це їхня кров. Нафта. Газ – це їхнє дихання. Західна Європа не зіскочила з газової голки і досі. Тобто московська газова сила далі перебуває у руках Західної Європи. Далі ВВП, за розрахунками оптимістів, в Московії мав впасти на 15%. Імпорт мав сягати до 50%. Отже, жоден із цих прогнозів щодо економічного ослаблення Московії не справдився. А це означає, що ця держава може приспокійно провадити війну з нами далі. І про це свідчить кількість безпілотників, які щоночі визискують передусім південь і схід України. І як нещодавно було заявлено, що за увесь час війни найбільша кількість безпілотників впала на голови українців саме у вересні, той місяць, який ми нещодавно з вами перебули. Це означає, що економічні спроможності Московії не висякли. Наші прогнози не здійснилися. Це не означає, що я хочу загнати вас у якийсь песимізм чи в глибоку депресію. Ні, навпаки, щоб ми раціонально все аналізували і розуміли, що в нас немає іншого виходу, ніж боротися навіть за таких надскладних обставин. І ось чому. Тому що їхні прогнози також не справдилися. А в чому полягали їхні прогнози? Їхні прогнози полягали в дуже простому, що Київ впаде за 3 дні, що вони знищать усю нашу державу, що вони змінять владу цілковито і поставлять свою, так як вони це зробили, скажімо, із Лукашенком. Варіанти з Лукашенком вони продумували у 2010 році, коли до влади прийшов Янукович. Як бачите, сила нашого протистояння на Майдані не дала Московії здійснити з Україною той сценарій, який Московія здійснила з Білорусією. І ще кілька слів щодо санкцій. Здається, було 11 пакетів санкцій, і ви, напевно, також за тим уважно стежите. І щось в осінньому повітрі новий пакет санкцій не звучить і не зависає. Це означає, що політика санкцій не спрацювала на користь України, а спрацювала все-таки далі на користь Московії. Що я маю на увазі? Я маю на увазі на те, що абсолютна більшість санкцій, які були ухвалені, їх стільки було 11, ухвалюючи їх, насправді відмовлялися від певних обмежень. Далі не дотискали і залишали цілу купу лазівок, а потім агресорові давали навіть період на адаптацію чи відтермінування санкцій на рік чи навіть на 2 роки. Фантастична політика санкційна, чи не так? Ну, це щось приблизно таке, як із наданням нам зброї, коли за цей час дуже поступового надання її чайними ложечками московити за цей час могли збудувати кілька ліній укріплень, які називаються іменем якогось їхнього тіла, називати вже не буду. Так само це і відбувається із санкціями, які не мають категоричного характеру, а мають який характер? Мають характер компромісовий, як і вся політика, яку провадила Західна Європа і не лише Західна Європа, яку проводила передусім Україна. А тепер згадайте одну політичну силу, чи не єдину, яка закликала саме до некомпромісової політики, а політики категоричної, яка закликала до політики, яка вміщається тільки в 2 слова. І тих 2 слова дуже простих. Вони визначають суть нашого життя. Те слово так і ні. Натомість все, що ми ухвалювали за 32 роки нашої незалежності, було десь посередині, між так і ні. В результаті ми роззброїли країну в прямому значенні цього слова і в значенні ідеологічному абсолютно не формували національної свідомості. І сьогодні опинилися через свої компроміси у повній залежності від Західної Європи і інших країн, для яких компроміси є способом життя. Але їхні компроміси не загрожують їхньому життю, а наші компроміси дорівнюють ціною втрати життя найкращих.
Чи є у нас якийсь шанс змінити санкційну політику із компромісової на категоричну? Не маю я тут ніяких прогнозів, але розуміємо, що якщо би ця політика санкцій стосувалася також атомної енергетики, якщо би вона стосувалася алмазної промисловості, якщо би вона стосувалася інших галузей, то, можливо, це питання вдавалося би розв'язати. Крім того, якщо б ця політика стосувалася новітніх технологій. Але і в новітніх технологіях Московії вдається віднаходити інший шлях і далі виробляти зброю, яка нас убиває. З огляду на таку компромісну політику, тобто запам'ятайте це слово компроміс як основну лайку сучасного політичного жаргону, нема нічого страшнішого в політиці, ніж компроміси. Я розумію, що будуть казати про це ліберали, але мені до цього байдуже. Можемо підсумувати, що замість розплати за військову агресію Московії проти України у 2022 році Московія насправді отримувала і отримує далі надприбутки. І зараз держава, спонсор тероризму, далеко не всі визнали її державою-спонсором тероризму, зокрема не визнали Московію державою-спонсором тероризму Сполучені Штати Америки, продовжує заробляти не менше, ніж до 24 лютого 2022 року. У чому ж полягала суть санкцій, які ухвалювали від початку повномасштабного вторгнення? Суть санкцій полягала у бажанні припинити війну. Війну припинили? Не припинили. Кінець війни ми бачимо? Ні, не бачимо. Чому? Тому що не працюють компроміси там, де проведено Рубікон між добром і злом, між правдою і кривдою, межі нікчемством і високістю. Тому нам не залишається нічого іншого, як шукати можливостей у самих себе. І, можливо, цей форум, який має відбутися в нашій державі, чи, можливо, він вже розпочався, який стосується оборонної промисловості, допоможе Україні врешті-решт зосередити усі свої ресурси на здатності протистояти цьому дикому ворогові. На завершення цього короткого слова про компроміси і санкції процитую вам очільницю ізраїльського уряду Голда Меїр, яка казала, що вони хочуть нас убити. Ми хочемо жити. У нас немає території для компромісів. Так от, ті компроміси, які існують в економічній санкційній політиці у світі, і, зокрема, в Західній Європі, насправді випливають із наших з вами внутрішніх абсолютно хибних компромісів. Висновок: політика компромісів веде тільки до одного, до великої війни, до того, коли тільки той, який має зброю, перемагає всіх решта. Це означає, що теперішня війна в Україні є насправді поважною підставою для зміни світобудови. Чи тут також будуть знову компроміси? Запитання риторичне. Бажаю вам безкомпромісної перемоги і до зустрічі в нашому наступному відео. Слава Україні!